Поліцейські Мукачівського відділу поліції вирішили взяти участь у благодійній естафеті «В здоровому тілі – здоровий дух». Правоохоронці пропонують тим, кому вони передають естафету, не тільки зібрати кошти, а й показати свої фізичні можливості і таким чином допомогти онкохворим дітям. До нас ця естафета спортивна надійшла від Мукачівського районного відділення поліції. Сьогодні наші працівники будуть показувати ті види спорту, які є пріоритетними для них, і відповідно збирати кошти для онкохворих дітей. Кожен поліцейський, беручи участь у благодійній акції, обирав той вид спорту, який йому більше до душі. Мукачівські правоохоронці показали свої силові можливості і витривалість у тренажерному залі, у їзді на велосипедах та грі у футбол. Кошти на цю благодійну акцію здають самі поліцейські, які, маючи бажання надати допомогу онкохворим дітям, для себе визначають відповідну суму, яку вони готові пожертвувати на ці цілі, і здають, які потім централізовано будуть перераховані на відповідний рахунок. Спортивну естафету мукачівські поліцейські передають своїм колегам з відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Закарпатській області та муніципальній поліції міста Мукачева.